Весь світ – театр, а от акторів в ньому не вистачає. Принаймні для російської пропаганди. Мене звати Аліна Тропиніна, ви дивитесь «Фокс-чек» і це наш топ фейків за тиждень. А ви підписуйтесь на цей канал і додивіться відео до кінця. Бідолашна родина. Солдат загинув під Курськом, а отже рідним виплат не бачити. У мережі поширюють відео, де жінка розповідає, що їй нібито відмовили у виплаті за сина, який загинув на війні. Де не син, а я копошусь з цими бумажками та отримую відмови. Дівчата, ось, будь ласка. За її словами, усе через те, що хлопець загинув в Курській області, а не в Україні. Однак не поспішайте співчувати, бо цей голос і цю жіночку ви ще почуєте не раз і не два. І навіть не три. Вона – головна героїня нашого сьогоднішнього випуску. Для початку, якщо це відео потрапило у нашу підбірку, очевидно, що це фейк. Річ у тім, що для жінки на відео це не перший досвід участі у російській відеопостановці. Перші відео з її участю ми почали помічати ще в травні 24-го року. Тоді її син був ще школярем, а от примусово мобілізувати хотіли чоловіка. До речі, ми центр нам пишна дубляти, ми знаємо. Ага, добре, добре, ага. Але про це згодом. Зараз давайте розберемось із цим кейсом. Отже, в кадрі показують документи, розібрати які не дозволяє низька якість відео. Ймовірно, йдеться про висновок щодо можливості виплати одноразової грошової допомоги. Утім, у наказі Міноборони України від січня 23-го року є зразок подібного висновку. І він має інший вигляд. У фейковому висновку неправильно оформили інтервали, шапку, абзаци, не виділено жирним словом висновок, а також не вистачає загального тексту, як в оригіналі. У кінці документа немає імені та підпису керівника обласного ТЦК СП. До того ж, справжній зразок висновку має дві сторінки тексту, фейковий же – одну. А що з Курськом та Україною? За українським законодавством різниці у статусі військових, що воюють в межах, та за межами України немає. Їхнім рідним гарантовані такі ж виплати. Готові до наступної ролі актриси, яка не отримає Оскара. Ось вона заявляє, що чоловіків виловлюють через дітей, адже школярі мають йти до ТЦК лише з батьком. Таке відео поширюють російські телеграм-канали, у ньому нібито відбувається розмова між матір'ю випускника школи та невідомим чоловіком. Що, сам не може відзначитись, чи що? Я добрю, може, звичайно, але нам сказали, що там потрібен і батько. Ось я вам це передаю. Чоловік буцімто вимагає, щоб випускник з'явився до ТЦК з батьком. Про погану акторську гру говорити зайве. Це характерна ознака усіх відео з її участю. До того ж, жінка швидко погодилась та завершила розмову, не дослухавши співрозмовника до кінця. Це свідчить про те, що текст та саму сцену найімовірніше написали та відпрацювали заздалегідь. Ба більше, жодної інформації про чоловіка, який дзвонив, номер його телефону та адресу ТЦК не надали. Це нелогічно, адже за легендою відеорозмови зняли, щоб надати розголосу ситуації. Далі ще цікавіше. У липні одночасно поширюють одразу два відео за участю акторки. Ось так кар'єрний зріст. У новій серії – відео телефонної розмови між жінкою та нібито працівником ТЦК, коли той погрожує жінці забрати її разом із чоловіком-ухилянтом. Ще пам'ятаєте попереднє відео? Так от, невідомий чоловік з відео про випускника та буцімто співробітник ТЦК із нового відео мають ідентичний голос та манеру спілкування. Жіночий голос теж той самий. До того ж, в обох відео жінка має схожий манікюр та обручку на правій руці. Щодо суті фейку, то зараз жінок в Україні мобілізують добровільно, зокрема і тих, хто на військовому обліку. Чи то у російських пропагандистів недостатньо ресурсів для пошуку нових акторів, чи просто лінь і так підійде, а може вважають, що цей акторський талант вже не перевершити, у будь-якому разі маємо змогу почути голос акторки ще раз у черговому амплуа матері, на цей раз маленького сина. Так, нас чекає історія не про ТЦК. На черговому відео вже добре відома нам жінка стверджує, що у Вінницькому дитячому садку вихователька нібито вимила рота з милом дитині за російську мову, після чого у тої з'явилася алергія та стоматит. У комітети зверталася, але саме найпоганіше, що після цього в моєї дитини розвинувся алергічний стоматит. Ось, будь ласка, довідка. На відео вона демонструє листи зі скаргами на виховательку та довідку від стоматолога. Можна помітити, що заява написана на ім'я Наталії В'ячеславівни Дацюк, директорки дитячого садка «Сонечко» номер 67. Наталія Дацюк насправді є директором дитячого садка, однак «Сонечко» 31. А якщо перевірити вказану в заяві адресу, то за нею взагалі знаходиться дитячий садочок «Веселка».
Скарга до Вінницької обласної прокуратури теж з помилками. Зокрема, мати дитини вказала неповний номер телефону. Після цифр плюс 380 коду країни йдуть ще 9 цифр. У скарзі ж лише 8. Вірогідно, це зробили для того, аби унеможливити верифікацію цього номеру. Тепер щодо стоматологічної клініки. У Вінниці немає державного закладу з назвою «Вінницька дитяча стоматологічна лікарня». Раніше у місті функціонувала міська клінічно-стоматологічна поліклініка. Наразі заклад припинив свою діяльність. Також у коментарі «Укрінформу» стоматологиня Яна Гаврилюк, яка нібито проводила огляд дитини, повідомила, що насправді працює у приватній стоматології «Дент Хаус». За словами лікарки, вона не мала пацієнта із прізвищем Ковальчук та не виписувала подібну довідку. Таким чином, записана телефонна розмова чи показані на камеру документи не є гарантією того, що перед вами правда. Пропагандисти наголошують, що хочуть надати розголосу ситуації, при цьому не дають жодних можливостей ідентифікувати учасників конфлікту. Або ж якщо і дають, то обов'язково з помилками та неточностями, щоб ускладнити процес. Будьте пильними, не довіряйте усьому, що чуєте та бачите, а якщо якесь відео чи аудіо викликає у вас сумнів, не соромтесь надсилати їх нам на перевірку. І підписуйтесь на цей канал, попереду ще багато цікавого. Побачимось!